Всім доброго дня! Сьогодні я хочу показати вам відео, яке я записала ще до війни. Це розпаковочка. Якщо мені вдасться цим відео трошки вас відволікти від проблем усіх ваших, то я буду дуже рада. Тож запрошую вас порозглядати трошечки чогось красивого. Приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Саша Філіп. І сьогодні я хочу разом з вами розгорнути свою посилочку. Посилочка незвичайна, вона не з турецького магазину і не з Aliexpress, а прилетіла вона до мене аж з Японії. Але давайте я розкажу вам трошечки передисторію. Є в мене одна знайома подруга з Японії, її звуть Мічіо, вона сама Японка. А живе теж в Туреччині. І е, вона збиралася їхати на свята на новорічні, на зимові, до себе додому в Японію і спитала в мене, що тобі привезти. Ну, а я думала: думала, що ж такого саме з Японії, особливо для мого хобі, могло би бути. Ну і давайте подивимось, що ж це таке. І це перли із бавовни. Російською мовою, хлопковий жемчуг. Бавовна це хлопок, а жемчуг – перли. І ось мені прийшов ось такий пакет, який вона мені там купила. Вірніше вона мені там дала посилання, скидала, я сама собі там навибирала, що мені було потрібне. Ось так, ось називається. Сайт, якщо раптом щось. Я чесно сумніваюся, що він із-за кордону буде працювати, ну, а раптом комусь буде треба. Ось. І я собі не вибирала. дала їй гроші, скільки треба, і вона мені все це купила і привезла. Я радію, як дитина, тому що я дуже люблю цей матеріал. Я з ним, до речі, ще не, жодного разу не працювала, але мені дуже подобається, як е, ці перлинки виглядають у прикрасах. Ну, я не можу. Я дуже-дуже нерівно дихаю до цього матеріалу. І тепер у мене він теж є, чому я надзвичайно радію. Подивіться, скільки багатства я тут насипала в себе на столі. В різних відтінках є матові, є глянцеві. Ну, давайте я трошечки дуже-дуже коротко, в двох словах, буквально розкажу, що таке цей вид перлів. Значить, японці вигадали цю технологію, була така ціль зробити перлинки максимально легкими, щоб можна було в одній прикрасі носити багато-багато-багато таких перлинок. Були в моді колись ці перлові кольє, але за, за рахунок того, що вони були важкуваті, якщо їх багато ниток, е, хотілося полегшити. І ось е, винайшли таку технологію, спресували е, вату, так, бавовну, і е, просочили її перламутровою есенцією. Тобто, це, в принципі, повністю натуральний матеріал. Е, Нічого тут такого немає, хімічного, скажімо так, тобто натуральна есенція з перлів і, власне, вата. Ось Тому дуже легенькі. Тепер щодо ціни. В Туреччині я таких, на такі перли до сих пір не наткнулася. Не бачила, не попадалася вони мені. Тому сказати, яка тут ціна, мені важко. З українськими сайтами я порівняла, то в Україні майже вдвічі ціна дорожча, ніж ті, що я купила. Ось, ну, З, з, з Aliexpress я не порівнювала, якщо чесно. Якщо вам цікаво, дуже сильно оце цифра в японських єнах, Ось і. Це теж, я так розумію, що ось ця. І це кількість намистин 4. Тобто 180 єн, 4 намистини. Кому цікаво, в Гуглі напишіть, воно вам в долари переведе. Ну, Мені не було коли цим займатися, якщо чесно, тому я цим не займалась. От і все. Ну, і зараз десенько прогляну. Що тут у мене є? І розпочну я, мабуть, з найдорожчої позиції ось тих ось намистинок. Їх всього дві в пачці, а ціна ну, найдорожча 15 мм. Звісно, мені хотілося, б, знаєте, декілька намистин таких зовсім крупних, але не було на тому сайті. Тому я вдовольнялася тим, що було. Значить. Це такі напівсфери, це, я так розумію, для сережок, для пусетів підійдуть дуже гарно, якусь основу для сережок. або якийсь малесенький колон, або для вишивки брошок, мабуть, теж підійшло б. ну, Я думаю, що буду використовувати для сережок. Взяла в такому золотавому кольорі, такому ніжно-золотавому. І Ось в такому срібному. Я їх всі не буду розпаковувати. Вони, в принципі, вам зрозуміло, що воно собою уявляє. Якщо зазирнути в цей отвір, то видно, власне, саму вату. Так. Далі ось такі ось хотілося б сказати, крапли подібні, але вони скоріше грушоподібні. Такої. Ну, як маленька грушка, особливо в ці золотаві, ну і ще й за кольором трошечки підходять. Грушка і є. Значить, що я хочу сказати. Розмір ви бачите, 10 на 14. Отвір про отвір. Отвір в них досить охайний. Сама форма теж начебто гладенька, рівненька, легенькі такі. Ну, зараз покажу вам, як буде виглядати на. Піні видно ось таким чином. Продягаємо. Взагалі хотілося б мені сказати, що в цих перлах, якщо в процесі одягання піну ось тут може вистріпатися трошечки вата, яка всередині, тобто пін може зачепити внутрішню частину отвору. Ватного ватяного, і трошечки вона вистріпається. Це нормально, це вважається нормою для такого матеріалу, і просто треба її охайно обрізати там, де вона вистріпалась, тобто не запихати її всередину назад, а охайно обрізати. І все буде гаразд. Це не є якоюсь проблемою. Так, ну і шведесенького вам, напевно, покажу різні кольори. Подивіться на ці ніжні кольори. Ну, я, чесно, у захваті. Тобто подивіться, як вони профарбовані. З одного боку вони пігментовані більше. Так? Кольору додано. Так, щось воно не фокусується. Тут сірий, такий темно-сірий, і плавно-плавно переходить до білого. Досить яскраве це покриття. Ця Глянцевість ось ця перлинкова. Коли їх багато поруч лежить, то взагалі виглядає дуже гарно. І такі самі фіолетові. Ну, чесно, вони вам здаються прям такими суперфіолетовими, напевно. Більш темними цей бочок. А насправді вони ніжніші, не настільки воно прям резонує. Можливо, тому що ця, цей перламутр додає трошечки блиску на камеру, і воно так здається більш насиченим. Ну, от З цього боку здається більш насиченим, ніж воно є в житті. Хоча ось так. так також, так само з переходом кольору є такі персикові. Напевно, я не буду їх всі розкривати. вони... Однотипні, тільки колір різний. Так, і ще хотіла показати ось такі є такої незвичайної форми, як біконуси. Ну, ці я, мабуть, відкрию, ближче роздивимось. Так, що тут хочеться сказати про ці біконуси Один трошечки нерівний. Три, начебто, Мене вдовольняють. Ось бачите, ось тут трошечки виглядає ось ця вата з отвору. Якщо вона буде заважати, її просто охайно зрізати. Ось. А ось цей вікон трошечки, ніби як перекошений, чи що. Ну, не сильно це, це не кидається прямо в очі, але якщо вже дуже придиратися. То до цього можна придратися. Хоча, ну, зараз дивлюсь, начебто нормально, Ну, не знаю. Ну, в будь-якому разі. Форма цікава. Так, все ж таки він трошки, бачите, якийсь недолугий, трошки скошений в нього тут край. Ось. Але за рахунок своєї цікавої форми, я думаю, я знайду, куди його застосувати. Дві пачечки на мистинок діаметром 10 мм, теж з градацією кольору, бачите, такі трошки персиково-золотаві, а ці звичайні сріблясті. Тут отвор взагалі такий широкий, сюди спокійно увійде будь-який пін. Навіть я б сказала за широкий, можливо, навіть треба буде прикривати чимось його. Ось. Стосовно якості, знаєте, я в Кита... китайський на Аліекспрес перли так... такого плану не купляла, тому я не можу прям порівняти, і я не знаю, звідки вони там. Можливо, теж з Японії, а можливо, в Китаї теж їх роблять. Ось. Але ці мене задовольняють. У мене немає якихось таких претензій до, до їх якості. Виглядають гарно, я задоволена. І останнє, напевно, покажу вам матові. Три пакетики я взяла матові. Так, давайте я це нехайно ну, якось трошечки посуну покладу вам матові. Ось ці дві пачечки, вони однакові абсолютно кольори, такі ніжно-рожевий. А цей е, блакитний. Давайте я його відкрию. Ось, дивіться ближче, як виглядають. Е, блакитні та ось такі шампанські, рожеве <режеве> шампанське. Ну, якось все одно колір трошечки інакше передається на камеру, більш насиченим передається. Ось цей блакитний, прям як синій синій на камері. Насправді він, він такий, знаєте, приглушений. Він е, трошечки матовий, Ну, так, щоб вам в порівнянні, давайте я візьму якусь глянцеву на мастиночку, наприклад, ось таку. Бачите, наскільки вона більш яскрава? Цей такий приглушений колір, більш спокійний і відтінок м'якший. А на камері прям такий аж синій-синій. Ну, сподіваюсь, що я вам пояснила, як сприймати колір. Камера не завжди правильно придає відтінки. Подивіться, ну гарні ж, охайні. Немає в мене претензій. До їх якості гарні. Хочеться ще раз, знаєте, подякувати моїй подрузі Мічіо. Я знаю, що вона інколи дивиться мої відео. Я не знаю, що вона тут розуміє українською мовою. Напевно, що нічого. Але я їй хочу ще раз подякувати. Thank you, Мічіо. Дуже гарні перли. Отже, ви бачите, що взяла я немало. Навіть так запаслася надовго, напевно, не знаю. Багато, насправді, багато і взяла. І все це добро мені вийшло приблизно, якщо в доларах, я тільки що прохвала, приблизно 30 доларів. Це все коштувало разом. Це, якщо вам цікаво, буде порівняти з AliExpress, ну я там не дивилася ціни, тому нічого не скажу. Але цим я дуже задоволена. Пишіть коментарі, як вам перли бавовняні. Подобається не подобається? Взагалі любите цей матеріал чи ні? Любите з нього творити чи не любите. Де ви його купляєте, пишіть. Цікаво буде послухати. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, бувайте!